Цікаві новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про найважливіше. За добу на Тернопільщині сталося 5 пожеж. В одній із них загинула людина. У селі Помірці Бучацького району горів житловий будинок. Вогонь охопив площу 50 квадратних метрів, знищив перекриття будинку. У приміщенні виявили тіло місцевого жителя 1971 року народження. У селі Шляхтинці у Тернополі, у Тернопільському районі на території стадіону горіло дерево. У селі Куненець Бараського району зайнявся житловий будинок на площі 63 квадратних метри. У Тернополі на вулиці Братів Бойчуків на горищі 5-поверхового будинку горіли кабелі оператора кабельних мереж. І на вулиці Гоголя у Тернополі вогонь спалахнув в одноповерховій будівлі недіючої котельні. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Цієї доби лікарі швидкої в області 482 рази виїжджали на виклики. У Тернополі – 174 рази, а за ніч – 86. Вчора ввечері у Тернополі бригада швидкої виїжджала на вулицю Дорошенка. Там була бійка. У 23-річного хлопця травма голови. Його госпіталізували до травмпункту. У селі Березина Кременецького району о пів на першу ночі 44-річний чоловік скоїв суїцид. Помер до приїзду швидкої. Також медики виїжджали на виклики до людей, у яких були розлади серця, аритмія, приступи астми, судоми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це поінформувала старший лікар зміни Марія Вовчук. Нагадуємо, що сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла, а саме електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами: бульвар Куліша, 11, вулиця Симоненка, 10, і також з 9 до 14 години не буде світла за адресою вулиця Тбіліська. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на завершення про позитивне. За вихідні у Тернополі народилася 41 дитина. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 23 немовлят, 10 хлопчиків і 13 дівчаток. Про це повідомила медсестра Тетяна Стойко. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 18 діток, 10 хлопчиків і 8 дівчаток. Про це розповіла акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Слово передаю своїм колегам. Дякуємо, Іринко, за найсвіжіші новини. І вам дякую за те, що починаю цей ранок з вами і з нашими глядачами. Ми продовжуємо ранок, і я думаю, що наше сьогодні ще багато цікавого. І тобі бажаємо, нехай в тебе все вдається якнайкраще. І готую наступні інформаційні блоки на завтра. Обов'язково. Вам також гарного ефіру, нашим глядачам гарного настрою і хорошого дня. А далі наш ефір продовжує «Погода».